Браконьєрська снасть буде. Браконьєрська. Угу. Рим хліб. Кока-коли. Кока-коли домашній. Угу. Ось такою мучим. О, і нагачо. Нагачо. Ось так ми починаємо дане відео. Знаходимось ми на приватному ставку. Тут їх є три. Неважно, де ми є, але ми на рибалці. Пробуємо сьогодні ловити на готові монтажі. От в Дімі зараз стоїть така пружинка. Пряма з одним гачечком. І на неї будемо пробувати. Всі інші монтажі покажу згодом. Є перша покльовка. Амур. Оце вам і кричевичі. Що, садок поламається? Що, пацак? Пацак поламається. Які файні, так? Да. Оце воно? Так. Дивіться, сука, порога. Навіть нічого не пишіть, бо риму можна забирати. Давай, бо зараз вона буде в озері. Ну і першим спрацювала ось така кормушечка з двома гачками. Дала свій результат. Чекаємо тепер, що спрацює далі. Опа, що там є? Та ти що? Це ти зловив? Ріньки, знімайте швидше, мене риба жде. Риба жде. Понял. А ми тут сидимо, чатуємо. Він там карасиків довбе. Красава! У нього навіть таке є. Таке навіть є. І то непогано. Чи знаєш, що настеріло? Там десь Діма пішов ловити з дядьком. Ну і що ж, друзі, не забуваємо, що під час такої великої спеки ви можете бути в таких регланчиках, як наші. Вони нас дуже класно захищають від ультрафіолета, не дають сонцю, як то кажуть, спалювати нас. Але є один великий нюанс. В них також, як то кажуть, жарко. Ну, коли подує вітер, ви відчуєте цей кайф, коли вас продуває повністю з усіх сторін. І це краще, ніж сидіти в будь-якій футболочці, легенькій рубашечці. Реглан є реглан, ми також не вірили, але вже це провірили. Тому всі ссылки в описі, а хто хоче такий як нас, пишіть, відповімо і скажемо, що, скільки буде коштувати. А ми рибалимо далі. Так, ну що, друзі, поки в нас затишок, покльову вже початок першої години, активності немає, власники сам в шоці. Хочу вам розповісти, що ми ловимо і на що. У нас було 4 монтажа, не буду розказувати які, але скажу одне. Можливо, хтось їх використовує. Сьогодні просто тестуємо. Ось такий монтаж, один гачок. Сюди. Кукурузку. Покльовки є, поки що риба клює дрібнота. Другий монтаж, на який клюнув саме амур. Ось така кормушечка. Два поводочки. Ще пісенька. Я оце зараз пробую, експериментую. Тут стоїть два опариша, пінопластик, який їх підніме. І кукурузка. О. Ще було два, але, на жаль, хай Льоша вибачає, ми їх відразу борвали, не встигли засняти. Нічого, буває. Але єдине, що скажу,
Всі ці монтажі ви можете купити в магазині «Тихий берег», прийти до Олексія, він їх вам підбере, підскаже, що краще використати і що краще поставити і на яку водойму. Всі монтажі класні, всі монтажі працюють, саме головне, що їх треба ще протестувати. В мене є задумка на течії нашій, тому що деякі рибаки в деяких регіонах України, я бачив, що використовують монтажі готові також на течії. І вроді би навіть не путаються. І клює доволі непогана риба, чесно я вам скажу. Задумка є, чекайте це в наступних відео. Монтажі в Тихому березі, заходьте, купуйте. Будемо раді вас бачити там. Та не забувайте поставити вподобайку. Та підписатись на наш канал. Я вже бачу невелику клюваку, тому зараз піду перевіряти, що там. До речі, саме краще працює кукурузка і саме краще працює черв'ячок. Поки що так, можливо, що зміниться. Це ж карасик. Тут доволі багато карасика, амура, карпа. Ну, ми бачили тільки амура і карасика, тому для карпа треба, напевно, все-таки почекати вечора. Я так думаю, бо дуже велика спека. Якось так. Ну, і що я казав, по-любому щось видуримо. Ось поки хлопці ще не приїхали, вже попався мені на класичний фідер, на інлайн. Ось такий карасик гарний, на черв'ячка. Працюємо. По палкам теж все дуже просто і елементарно. Сьогодні взяв свою палочку з тонким вершинком, грубо кажучи, крокодил. Гарно відпрацювали. І по фідеру ми взяли з Дімою, і Діма ще взяв фідера. Коротше, все дуже по-простому, і поплавочок ось там стоїть. Діма на нього карасика спіймав. Що, пройшло буквально, да, десь 10 хвилин пройшло, і хопа. Такий вже чуть-чуть побільше красень. Тоже спокусився на класику. Думка є вже оту Дімину класику змістити сюди по центру. І клює з-під того корчика. Ось звідти, з-під цього великого. Смикає. Не бійся. Вже може й сидить. А ну-ка. Опа. Давай. Фрикціончик. Є. Є. Все. Тільки його головне доверху підніми. Бо тут, коротше, друзі, курчі. Отут ми дві оці оснастки і провтикали. О, таке. Зараз побачимо. Може знов якийсь карасик. Жирний лов. Жирний лов, да? Да, так? Так. Може знов який карасик. Поводок 0,12 і гачки карасі. Як Бога витягує. Карасі його. Все, сорвався. Сука, я тобі казав, не тяни. Акуратно дзивує. І Діма добив ту рибку. Веде він вправо, звісно, уходить. Буде, мабуть, бри вправо, пав. Гаєбай, знов біг фіш. Біг фіш, йок твою мать. Не піздю. А ні, подожди, подсака візьму. Не піздю, тобі показати, що ти піздю. Біг фіш, блядь, кажу, ти бой. Трошка десь. Да. Я їм покажу, там от мама буде. Давай, Дімочка, тяни, блядь. Посака брачу? Ні, не треба. Мілки. А, тип. Почти. Дарацька їбан. Дура. Чергова покьовка. Діма на подсаку. І це в нас черговий карасів. Хуй. Давай ще трошки. Ще чуть-чуть. Оп. Є. Це не ти, це в мене клює. Да. А, Діми клює. На. Давай, давай. Дивись, і в Діми клює. Все, дуплет пішов. Давай, поки ми Діма. Є? Помало фрикціончика може. Може так, бути велика риба. Чекай. Держи. Держи, може бути велика. Давай, Дімончик, тяни. Вже вечоріє, вже нас пішли дуплетики, це вже дуже. Я скажу, ви дрищі, ніхуя не шарите. Да? Надо время ждати, звісно. Ну, все, давай, тепер я знімаю. Тепер Діма пішла риба. Діма, підконтролюйся. Все, добре. Бо ще був карась один злитий перед цими двома. А може це і не карась? Хто його знає, зараз побачимо. Опа. Ой-ой, може і амурчик, помаленьку.
Ні, Дім, ти постав, він хай сам заводить. Хай він з ним грається. Може і карпік, зараз подивимось. Ні, Дім, ти постав, він сам заведе. О, вже тоді бери. Що там у нас? Карась. Карась. Просто бадьорий карась. Бадьорий. Пройшла роздача. Добра, Дімаш. Так що? Такий файний цей, так? Да? Людський. Обережно. Ще буде, то включимось. Підійшла наша рибалка до завершення. Трошки щось піймали. Що? Купсує. Разика загубив. Але й бонус є, да? Ну. Один є. О, бачу, що робить. О, такий бонус не вийшов. Невеличкий. Красунь. Ну, ось така. Загалом маса риби вийшла, доволі непогано, як то кажуть. Що там ще є? Ще щось є? Ще шевелиться. Ще карасики. Але дивіться, ось вам і власний ставок, ось вам і акваріум. Але якщо клює, то клює, не клює, то й не клює. Так само, як і річка. Тому не завжди власний ставок приносить гарний результат. Але сьогодні невеличкий день приніс. Ловили на релофішівський пластилін, солка кукурудза і мастирка горохова. Не буду розказувати про рекламу. Всі заходимо в магазин «Тихий берег», купуємо та насолоджуємось риболовлею. До нових зустрічей!